Пані Тимошенко принесла в політику, як нова генерація політиків, те, що до чого звикла в бізнесі. Момент використання і потім переходу на інші якісь. Особливо, якщо є патронат певний. На жаль, я хотів би помилитися, ви приречені на таку поведінку всю послідуючу вашу політичну кар'єру, оскільки в політиці, як і в бою, цінується почуття локтя, чувство локтя.